Нація. Зараз ми чуємо це слово постійно. Нам розповідають про національну єдність, що в єдності сила, що українській нації треба гуртуватись заради того і сього. Але що ж таке нація, та що не так з національною єдністю? Вітаємо всіх поборників нової цивілізації. Ви на каналі Робітничого фронту України. І сьогодні ми поговоримо про національне питання. Зазвичай націю люблять порівнювати з дуже великою родиною. Однак це неправильно. По-перше, нація, на відміну від родини, це не завжди про спільне походження, що яскраво демонструють, наприклад, Сполучені Штати Америки. Навіть більше, цілком однорідних націй немає взагалі. По-друге, у рамках однієї нації є не просто різні, а прямо протилежні антагоністичні інтереси, про що поговоримо далі. По-третє, чи прийнято в нормальних родинах мати чітко окреслених командувачів, у руках яких буде зосереджена вся влада, всі важелі впливу, які вони постійно застосовують до молодших членів родини? Питання риторичне. Взагалі нація – це явище суто історичне. Нації існували далеко не завжди. Вони з'явились як продукт занепаду феодального суспільства та народження капіталізму. А до цього моменту були лише народності, які поєднувалися не за національними ознаками, а за принципами васалітету-сюзеренітету. Іншими словами, хто твій пан, було більш важливо, ніж те, якою мовою ти розмовляв. Відмінна риса, яка надає змогу відрізнити націю від народності, це саме широкі та міцні економічні зв'язки, які пов'язують усіх членів суспільства. Наукове визначення нації таке. Нація – це стійка спільність людей, що склалася історично, виникла на основі спільної мови, території, економічного життя і психічного складу, яка й виявляється в спільності культури. Лише наявність усіх ознак, взятих разом, визначає націю. Заберіть будь-що, і нації не стане. Про спільність мови треба трохи уточнити. Спільна мова обов'язково для кожної нації, але не обов'язкові різні мови для кожної окремої нації. Нація – це про спільність мови, але не завжди нація має свою самостійну мову. Наприклад, англійці, австралійці та американці розмовляють переважно однією мовою, але вони належать до різних націй. Тобто фрази на кшталт «без мови немає нації» – це маніпуляція. Якщо б справді це було так, то націй аж на трьох континентах, таких як Австралія, Північна та Південна Америки, просто б не існувало. А німці та австрійці утворювали б одну націю. Тож нація – це насамперед спільна територія та економічні зв'язки на ній. Як ми вже казали раніше, у нації, на відміну від родини, є антагоністичні непримиримі інтереси, та що нація формується на базі капіталізму. Але що ж це за інтереси? Та що таке капіталізм? Сучасне суспільство, як і феодальне, як і рабовласницьке, теж поділяється на нерівні категорії. Можна навіть сказати, що будь-яка нація поділяється на дві нації. Чому? То тому, що їх інтереси антагоністичні. Уявимо людину, яка володіє, наприклад, пивним заводом. Звісно, щоб завод працював, господар, тобто підприємець, має знайти робітників. Робітники працюють певний час у певні дні, за що одержують свою зарплатню. Та є один нюанс. Якщо робітники працюють та отримують плату за працю, то за що підприємець отримує прибуток? А з'являється прибуток, тому що праця найманого робітника ніколи не оплачується повністю, бо інакше прибуток підприємця є взагалі економічно неможливим. Більш того, чим менше одержують робітники за свою працю, тим більше буде прибуток підприємця. У такий спосіб, чим більше годин на день та днів на тиждень робітники працюють за умов непропорційного або відсутнього підвищення зарплатні, чим більше вони отримують штрафів, тим вище буде прибуток. Така логіка ринку. Крім того, якщо підприємець, наприклад, з міркувань гуманності буде підвищувати робітникам зарплатню або дозволяти їм менше працювати, то він буде одержувати менший прибуток. Тобто створюється дуже великий ризик програти конкуренцію тим, хто не є таким добрим і щедрим. З цього маємо висновок, що є протиріччя між інтересами найманих робітників та інтересами бізнесу. Це протиріччя має антагоністичний характер. Примирення інтересів неможливе через саму логіку конкурентної боротьби. Бізнес загалом може лише піти на певні тимчасові поступки, тобто згладити суперечність та, надуривши робітників, затушувати цю розбіжність. Це зовсім не означає, що всі підприємці без винятку погані люди. Просто такі правила гри. Хто їм суперечить, той рано чи пізно програє конкуренцію.
І от сьогодні ми майже щодня чуємо про національні інтереси, про національну єдність і солідарність. Нам або кажуть, що нація вже згуртувалась, або закликають це зробити тих, хто ще необачно не згуртувався. Згуртуватися, звісно, пропонують навколо чинної влади. У такі моменти нам говорять, що потрібно відкласти всі протиріччя, щоб врятувати країну від зовнішнього ворога, там зрадників, терористів, потрібно підкреслити відсутнє вписати. Постійно тиснуть на національну або релігійну ідентичність, щоб усі єдиним фронтом виступили проти чогось. Але про те, за що нам пропонують виступити, сором'язливо мовчать. Доводиться вигадувати всякі небувальщини і страшилки, щоб хоч якось продемонструвати єдність інтересів еліти народу. Не можна сказати, що таке явище представляє себе щось принципово нове. Як ми говорили у відео про воєнну пропаганду, подивитись, яке ви можете за посиланням під відео, держава завжди намагалась у важкий для неї час тримати населення в тонусі, починаючи як мінімум з античності. Зазвичай це вдавалося, аж до самого кінця Першої світової війни. Важливо зазначити, що Перша світова війна стала першим глобальним конфліктом, який вимагав максимальної напруги сил від всього суспільства. І саме наприкінці Першої світової війни правлячі еліти з подивом виявили, що далеко не всі готові віддати життя за так званий національний інтерес. До того ж, маси в якийсь момент можуть плюнути на війну і підняти на вила вже безпосередньо саму еліту. Після повстань і революцій скинуті дворяни та олігархи нарікали на брак патріотизму в народі і його небажання воювати за незрозумілі для нього інтереси. Ось що писав про патріотизм один з військових діячів Російської імперії, а згодом і глава Української Народної Республіки Симон Петлюра. Патріотичним поступком може називатися лише той, который приносит пользу всему народу, а не отдельным его классам или группам. Другого патриотизма не существовало и не существует. Слепцами являются те люди, которые думают, что патриотизм может быть классовым или групповым. Классовые и групповые устремления приносят вред всему народу, ибо создают трещины в единстве борьбы и сеют несогласие между отдельными частями народа или даже делят народ на отдельные группы. До речі, не дивуйтесь, що про патріотизм він писав російською мовою. Напевне, про користь для всього народу. Патріот Петлюра думав під час придушення повстання на заводі «Арсенал», коли петлюрівці жорстоко катували та вбивали українців, київських робітників. Дізнатися більше про цей патріотичний вчинок можете в нашому ролику про повстання на заводі «Арсенал» за посиланням під відео. Показовими тут будуть і слова генерала Юрія Данілова Чорного, генерал-квартирмейстра Ставки Верховного Головнокомандувача Російської імператорської армії. Русский народ оказался психологически к войне неподготовленным. Главная масса его, крестьянство, едва ли отдавала себе ясный отчет, зачем его зовут на войну. Цели войны были ему не ясны. Крестьянин шел на призыв потому, что привык вообще исполнять все то, что от него требовала власть. Он терпеливо, но пассивно нес свой крест, пока не подошли великие испытания. Народные настроения нашей молодой некультурной нации вследствие недостаточного воспитания и не могли быть стойкими. Они легко должны были подвергаться колебаниям, походя на быстро сменяющееся настроение ребенка, который часто улыбается, не успев еще смахнуть слезу со своего лица. Не могло быть в народных массах при существующих условиях и сознания государственного единства, крайне трудно прививаемого при наличии разноплеменности, бесконечных пространств, редкого населения и плохих сообщений. Даже коренное русское население было лишено сознания единства. «Мы вятские, тульские, пермские, до нас немец не дойдет!» Такими словами часто и, надо сказать, довольно правильно характеризовали у нас несознательное отношение крестьянства к вопросу об общей опасности государству. Не слід вважати, що це було характерно лише для Російської імперії, яка світової війни не пережила, та її колишніх територій, що згодом були охоплені кривавою війною всіх проти всіх. Подібні думки народжувались в головах військових і інших країн. Так, командувач італійської армії Луїджі Кадорна в поразці італійської армії в битві при Капоретто звинувачив бунтівну пропаганду та агітаційну отруту. Німецький командувач Еріх Людендорф у поразці германської армії звинуватив Рейхстаг і соціал-демократів, які там засіли. Французькі офіцери під час придушення солдатських бунтів, спричинених так званою бійною Нівеля,
оперували до патріотичних почуттів солдат, запитуючи в них, чи хочете ви стати причиною загибелі інших французів, якщо не скоритесь? У той чи інший спосіб з подібними явищами зіткнулися всі сторони. Після закінчення Версальського конгресу було очевидно, що нова війна не за горами, і питання національної, так би мовити, єдності стало питанням життя та смерті. Для ведення таких масштабних бойових дій стала потрібна об'єднуюча ідея, якою став солідаризм. Сам термін придумав ніхто інший, як фашистський диктатор Беніто Муссоліні. Ідея Муссоліні полягала в тому, що кожен член суспільства є гвинтиком на своєму місці, та всі в єдиному пориві, пливучи в одному човні, захищають державу, націю, демократію, арійську расу, традиційні цінності, православну культуру, євроінтеграційні устрімлення або ще щось. Як бачите, ідея виявилася вдалою, тому в тому чи іншому вигляді вона була прийнята на озброєння практично всім світом. Так а в чому ж каверза? В чому обман? Обман у тому, що немає ніякого єдиного суспільного організму. І як тільки начебто єдиний човен дає течу, затикають її тими, хто знаходиться внизу, та їхніми дітьми, а не дітьми еліти. Не вірите? Тоді подивіться на Росію і Україну, що сьогодні воюють. Скільки дітей еліти воює на фронті? А скільки дітей простих робітників? Скільки було прийнято законів, які боронять великий бізнес? А скільки тих, які захищають простих робітників? Скільки грошей пожертвували армії прості громадяни? А скільки олігархи порівняно з їх прибутками? Водночас, з екранів телевізорів усі однаково розповідають про війну до переможного кінця і необхідність єднання нації для захисту національних інтересів. Але, як ми вже говорили, будь-яка нація ділиться на дві нації. І дайте собі відповідь самі, чи належите ви до тієї нації, інтереси якої закликають боронити. Поміркуйте, за інтереси якої з двох націй взагалі йде війна. Чи за простий робітничий люд, на якому тримається вся країна? Тож чому ухвалюють такі злочинні законопроекти, як 5371 та 5161? Чому трударі втрачають навіть ті невеликі права, які гарантував їм кастрований після розпаду СРСР Кодекс законів про працю? Чому бізнес тепер може робити з працівником буквально все, що він бажає? Чому збожеволівши від жадібності орендодавці ставлять такі ціни на житло, що навіть декількох зарплат не вистачить? Чому безробітних зганяють відбувати трудову повинність? Наша людоїдська еліта та їхні закордонні хазяї знали про війну ще до її початку. У лютому вони тікали з країни чартерними рейсами, а зараз олігархові ЗМІ закликають нас боронити батьківщину. Тисячі простих українських хлопців потрапляють у справжнє пекло. Вони вимушені калічитися, втрачати товаришів, вмирати та вбивати. Але за що? Чи справді за батьківщину? Невже за обидві нації в нашій нації? Усі ці роки ЗМІ з обох боків вирощували тваринну ненависть у нашого та російського народів один до одного. Усі ці роки наші, російські та західні, уважаємі люди, яким належать ті самі ЗМІ, співпрацювали багато в чому і далі співпрацюють, де їм вигідно. А там, де не вигідно, починається конкуренція, яка зараз і переросла до масштабу війни. Тож, чи воюють наші солдати за батьківщину? Так батьківщина ж, вона продана, продана повністю. Наші ліса, поля, річки, наша промисловість та навіть весь наш народ, все, що асоціюється з гордим словом «вітчизна», все є предметом поділу між західними, нашими та східними відморозками з грошима. А за рахунок чого вони збагачуються? За кошт страждань своїх та нашого народів. Кожен полонений та загиблий солдат, кожна жінка змушена народжувати під обстрілами, кожна крапля дитячих сліз, кожен старий, якому не вистачає пенсії, вся жорстокість, все безумство. І все це заради чиїсь розкішної яхти. Повії з телевізору закликають нас до патріотизму. Але для них це лише слово, лише спосіб затуманити очі, відвертати уваги, поки людей грабують, поки нашу рідну землю продають. Зі справжнім патріотизмом вони нічого спільного не мають. Також чутно деяких зрадників, які нібито знають та визнають положення робітничого класу, але пропонують нам єднатися
зі своїм олігархатом розповідають нам про спільний національний інтерес. Вони не бачать, що національні права українців наша сторона теж пригнічує. Бо вбивство Пушкіна – це також вбивство Шевченка. Що наші мовні закони є гнітом проти багатьох українців, які розмовляють російською мовою. Наша культура знаходиться в заручниках. Її отуплюють, перетворюють на політичний інструмент. Ця війна не може бути національно-визвольною, бо народ вже закріпачений нашою ж владою. Треба розуміти, що пани б'ються, а в холопів чуби тріщать. Досить. Треба рвати кайдани. Треба всім пригніченим єднатися проти всіх пригнічувачів. Тому ми кажемо так солідарності робітників і ні національній солідарності. Права не дають, права беруть. А взяти ці права неможливо без інтернаціональної солідарності, без об'єднаних зусиль народів всієї планети. У своїй боротьбі за краще життя, за новий світ. Тому треба боротися проти будь-яких проявів шовінізму, бо національна ненависть – це зброя в руках наших володарів. Взагалі, найбільший ворог будь-якої, в тому числі і української робітничої нації – це саме націоналізм. Нас, трударів всього світу, вже багато років стравлюють як худобу. Та поки ми б'ємось один з одним, нас з'їдають живцем. Поки ми вбиваємо один одного за хибні ідеали, за чужі корисливі інтереси, ми не помічаємо того, як хтось лазить по наших кишенях. Devite et impera, тобто розділяй і володарюй. Це принцип, який експлуататори всіх фарб та забарвлень використовували вже сотні й тисячі років. Сьогодні його використовує як режим Путіна, так і режим Зеленського. Йде війна, чутно лайки один на одного. Але методи цих режимів однакові, бо цілі однакові. Більше доходів, менше витрат. Та якщо заради прибутку треба переступити через свій же народ, то правляча еліта зробить це без тні сумніву. Усі без винятку, права та свободи, які ми мали та маємо, це не воля господаря. Це не подарунок від чарівника в голубому вертольоті. Не раптова доброта або поблажливість олігархії. Це результат довгої, упорної, тяжкої та кривавої боротьби. Тому знову наголошуємо. Права не дають. Права беруть. Іншого шляху до свободи ніколи не існувало. І не існує. І не буде існувати. Якщо ми бажаємо йти до кінця у своїй боротьбі, якщо ми не хочемо, щоб наші досягнення зникли через 10, 50, 100 років, ми маємо чітко з'ясувати для себе дві істини. По-перше, що достукатися до справедливості у ворота розкішних віл можна лише прикладами гвинтівок. По-друге, що треба бути освіченим, щоб бути вільним. Бо лише освічені можуть брати участь у житті суспільства як люди, а не як матеріал. Знання – ось наша головна зброя. Якщо дивитися на наші школи і університети, на те, як науковці, вчителі та лікарі одержують копійки, на те, як дітки чиновників отримують мільйони за гарні очі, то не можна не зробити висновок, що знання, а разом зі знаннями свобода, тепер стали чимось непотрібним, зайвим або навіть шкідливим для нинішньої системи. Ця система злочинна, та покоритися їй теж злочин. Тому всі ми маємо насопроти їй вчитися та вчити інших. Усі ми маємо сформувати чітке уявлення, як насправді побудоване наше суспільство. Та після цього нам треба, керуючись не сліпим бажанням справедливості, а наукою, зруйнувати вщент весь старий світ експлуатації та пригнічення і побудувати на його руїнах новий. І тоді люди не будуть підкорятися логіці речей, а речі будуть підкорятися людській логіці. З вами був Робітничий фронт України. Підписуйтесь на наші медіа, читайте статті на сайті. Приєднуйтесь до гуртків. Будемо разом будувати нову цивілізацію. Миру вам, товариші.